9 в Україні. На Інтері новини. Я Олександр Просяник. Доброго ранку. Двоє українських військових загинули, 4 поранено на Донбасі минулої доби. Російські окупанти застосували гради з реактивної установки, били по околицях Авдіївки під Донецьком. Загалом за добу 66 ворожих атак. Бойовики пускали в хід артилерію та важкі міномети. Активні бойові дії тривали на всіх напрямках. Найгарячіше було на Донецькому, повідомили у штабі операції об'єднаних сил. Морські піхотинці провели навчання неподалік лінії розмежування. Участь у маневрах взяли 500 військовослужбовців. Бійці, зокрема, долали спеціальну смугу перешкод, яку створили на основі досвіду у боях на Сході. Цей норматив стане єдиним стандартом для всіх підрозділів морської піхоти. Бійці військово-морських сил боронять рубежі на Приазов'ї. В Україні почала роботу місія Міжнародного валютного фонду. Експерти працюватимуть 5 днів. Київ сподівається на надходження 1 мільярда 900 мільйонів доларів від МВФ уже в червні. Одна з принципових вимог міжнародних кредиторів – створення антикорупційного суду. Нагадаю, під час попереднього квітневого візиту представники МВФ, зокрема, відзначили певний прогрес Києва у стабілізації економіки. Не зволікати з ухваленням закону про створення антикорупційного суду закликав українських парламентарів прем'єр. Володимир Гройсман упевнений, що закон необхідно ухвалити до літа, а далі уряд зробить усе, аби ця вкрай необхідна структура запрацювала. Гройсман додав, якщо суд визнають у світі, інвестори зрозуміють, в Україні борються із корупцією. Важливе, ключове значення для, в тому числі, економіки і зростання інвестицій – це створення незалежного антикорупційного суду. Прошу народних депутатів максимально швидко розглянути цей законопроект, який був ухвалений в першому читанні, для того, щоб направити його в парламент для остаточного розгляду і ухвалення. Комітет Європарламенту з міжнародних справ підтримав нову програму макрофінансової допомоги Україні. Про це повідомив міністр фінансів Олександр Данилюк на своїй сторінці в Фейсбуці. Загальна сума допомоги – 1 мільярд євро. Водночас у Європарламенті озвучили і умови – це проведення реформ. Зокрема, склад Центральної виборчої комісії має бути збалансованим. Проголосувати за рішення мають ще в Комітеті Європарламенту з питань міжнародної торгівлі. Потім потрібна згода Ради ЄС. Кількість хворих на кір в Україні зростає. За тиждень занедужали 1407 людей. Більше як половина – діти, повідомили у Міністерстві охорони здоров'я. Найбільше нових випадків у Вінницькій, Волинській, Київській, Львівській, Луганській, Рівненській, Чернігівській області, а також у Києві. Загалом з початку року на кір в Україні захворіли понад 15 тисяч людей, 8 померли. У МОЗ наголошують, від кору захистить лише щеплення. За даними відомства, вакцина є в усіх регіонах. Маршрут для незрячих з'явився біля метро Кловська у Києві. Таку доріжку у столиці облаштували вперше, хоча про неї люди з вадами зору просили майже 6 років. Усі подробиці далі. У Києві з'явився перший маршрут для незрячих. Його виклали з тактильної плитки, яка з'єднує метро Кловська та будівлю Українського товариства сліпих. Щодня тут проходять десятки людей з вадами зору, серед них і Петро. Чоловіку доводиться долати цей шлях кілька разів на тиждень. Каже, з тактильно направлюваною плиткою знаходити дорогу легше. Втім, її правильне прокладання міська влада не допрацювала. От зараз прийти до метро, тут це 2 розриви. Уже там дуже, що є доріжка, що немає, ніякого значення немає, тому що розрив, і людина знову змушена йти шукати по бровці, по бордюру, шукати те місце, де кінчається доріжка. Тростину знайти можна в хорошу погоду, але якщо буде, скажімо, осінь, піде дощ, нанесе піску і грязі, доріжка зрівняється, вона просто буде завуальована саме під грязю. В Українському товаристві сліпих розповідають, з проханням про прокладення маршруту у Печерському районі до міської влади зверталися ще 2013-го. Втім, майже півсотні звернень протягом 6 років ігнорували. Зараз в місті Києві дуже мало тактильно направляючих доріжок, і це нас трошки гнітить. Отже, цю, де найбільш потреба є,
Ми добиваємося 6 років. Все впирається в кошти, і ми навіть цю доріжку просили, щоб її проложили в 2 плитки шириною. Але, на жаль, нам сказало шляхове управління, що в них немає коштів, і чекайте, мов, ще років 6. Тобто, ви розумієте, а ходити потрібно щоденно. Згідно із меморандумом, який минулоріч уклали КП ШЕУ та УТОС, керівництво «Київавтодору» запевняє, усі заплановані роботи із прокладення доріжки виконані. Я знав, що були звернення. Я працюю в цьому підприємстві 2 роки. За ці 2 роки фактично ми цю доріжку і створили. Планові роботи передбачали одну тактильну плитку, тому зроблена поки що одна. Якщо буде не вистачати, я думаю, що ми до цього питання повернемося. Подібних маршрутів для незрячих у столиці суттєво не вистачає. Адже містом люди з вадами зору можуть пересуватися лише із супровідником. Проте у «Київавтодорі» переконують, що згодом доріжок із тактильно-направлюваної плитки стане більше. А поки нею облаштовують всі пішохідні переходи. Іванна Ілліна, Богдан Саврудський та Вадим Свиридонов. Новини телеканал «Інтер». Життя після сміття. У Кропивницькому волонтери майже тиждень вивозили з квартири пенсіонерки мотлох, який вона збирала понад 20 років. Жінка вже навіть не могла зайти у власну оселю. Як змінилося життя пенсіонерки і чи перестала вона зносити непотріб? Давайте подивимося. Двокімнатна квартира заповнена мотлохом аж до самої стелі. Такий вигляд ще місяць тому мала оселя 78-річної Галини Гарби. Ці речі вона зносила сюди більше 20 років. З квартири доносився страшний сморід. Розплодилися таргани та пацюки, жалілися сусіди. Коли ж сміття стало так багато, що пенсіонерці довелось ночувати на лавці, вона таки пристала на вмовляння людей і дозволила вивезти запаси. Я вам бачу, дам. Не надо мені. Спокойно. Я мене зайду, я вас обіду. 14 вантажівок сміття вивезли з цієї квартири. Те, що мотлох зносила зі смітника, баба Галя говорити соромиться. Каже, то були потрібні речі, бо з дитинства знає, що таке скрута. У нас залишилося 5 років. А тєш погиб, а мать була больна, і руки всього з 5 років. Хазяйство було, огород було, і все в мене, все ділали. За вивезеним непотрібом пенсіонерка жаліє і досі, однак новий не зносить. За це сусіди разом з волонтерами пообіцяли їй допомогти з облаштуванням квартири. Хочемо поставити нову мойку, підключити воду. Мойки нету. Ну, от я і говорю, щоб були хороші умови. Понятно, що не все одразу. Найбільше ж з нового життя баби Галі тішаться сусіди. Коли вона тут мусор сложувала, бо запалили, мене двері згоріли і почала квартира горіти. Я так проснувся удачно. От. Всім людям треба давати другий шанс. Все можливо. Якщо вона сама захоче. За 3 роки волонтери у Кропивницькому вивезли сміття з осель уже з 10 таких плюшкінів. Говорять, найскладніше в цій справі – вмовити людину, спробувати змінити своє життя. Олена Бринза, Володимир Кувакін, новини, телеканал «Інтер», Кропивницький. 9 нелегалів затримали прикордонники на Закарпатті. 8 в'єтнамців прямували до Словаччини. Порушників затримали неподалік населеного пункту Великий Березний. При собі вони не мали жодних документів. Ще одного чоловіка, громадянина Узбекистану, який прямував до Польщі, затримали за 15 метрів від кордону. За словами порушників, вони намагалися дістати країн Євросоюзу у пошуках кращого життя. Скрипку Страдіварі та предмети антикваріату 18-20 століття намагався вивезти з України громадянин Молдови. У пункті пропуску Бачівськ прикордонники сумського загону затримали чоловіка, який прямував до Росії. Під час огляду автівки правоохоронці знайшли в салоні ікону 19 століття, 300-річну скрипку великого майстра, рідкісні книги та банкноти часів Російської імперії. Наразі все це вилучили, а на порушника склали адмінпротокол. Теплогенератор, що утилізує відходи, адаптаційний одяг для людей з інвалідністю, папір з опалого листя та вічний блокнот – це лише частина розробок, які презентували у Києві на конкурсі стартапів. З винаходами та інноваціями ознайомилася і Юлія Касян.
Конкурс стартапів на Всеукраїнському фестивалі інновацій проходить уже втретє. З 220 поданих заявок спершу обрали 40. Свої пітчі інвесторам представили лише 20 кращих команд. Майже всі розробки, які представлені на цьому фестивалі, вони не презентувалися раніше ні на цьому фестивалі, ні на інших. Команда «Сум» на конкурс привезла розумний умивальник. Це інтерактивна система, яка демонструє масштаби витраченої енергії та закликає її заощаджувати. При відкритті водорозбірного крану на екрані монітору в режимі реального часу з'являється інформація. Стандартний процес, процедура миття рук – це 2 копійки, з милом – 4 копійки. На перший погляд, це звичайний одяг, однак речі все ж мають певні нюанси. Вони спеціально розроблені для інвалідів, тяжкохворих та маломобільних людей. В Україні інвалідів десь 10%, а на вулиці ми їх не бачимо, бо вони не мають що одягнутися. Для лежачих хворих ми зробили максимум зручності для проведення медичних процедур. Дуже велика проблема, коли їх одягають, переодягають, а у нас всі ці вироби розтібаються дуже легко. Свій стартап команда з Кам'янського презентує вперше. Над винаходом працювали спільно – школярі та студенти. Реалізація розробки зайняла близько місяця. Зараз ми тестуємо провідні шкіри людини, щоб визначити її психоемоційний стан. А це потрібно для того, щоб оцінювати, чи придатна людина до виконання якоїсь роботи, чи ні. Також зараз ми тестуємо цей пристрій у лікарні, щоб визначити, наскільки гарно відновлюється кисть після операції людини. А от школяр Валентин Фречка над своїм стартапом «Папір з опалого листя» працює другий рік поспіль. На власному досвіді переконався, навіть в реалізації суспільно важливих інновацій існують певні перепони. Основна проблема – це такий бар'єр між науковістю самого проекту і між його бізнес-реалізацією. Тобто немає компетенції в науковця і немає зацікавлених у цьому людей. Наразі може бути шалений проект, але якщо про нього ніхто не чує, то він просто не буде розвиватися надалі. Учасників оцінювали в двох номінаціях – інновації економічного і соціального спрямування. А найкраще отримали фінансові призи і сприяння наставників для розвитку і впровадження розробок. Юлія Касян, Василь Минувщиков, новини телеканал «Інтер». Ізраїль завдав авіаударів по позиціях Хамасу в секторі Гази. За повідомленням армії оборони Ізраїлю знищено 7 об'єктів військової інфраструктури, серед них і ті, де виготовляли зброю. Атака ізраїльських ВПС стала відповіддю на напади палестинських бойовиків протягом доби та обстріл прикордонного міста Здерот. Тоді ніхто не постраждав, утім було ушкоджено кілька будинків. Нагадаю, цього тижня внаслідок сутичок ізраїльських військових із палестинцями загинуло 58 арабів, майже 2,5 тисячі травмовані. Росія втручалася в американські вибори 2016 року. Відповідні висновки спецслужб офіційно підтримав Сенат США. Про це йдеться у спільній заяві сенаторів Річарда Бера і Марка Ворнера. Вони наголосили, що Кремль діяв широкомасштабно, щоб перешкодити Гіларі Клінтон та допомогти Дональду Трампу стати президентом США. За даними розвідки, вказівки щодо цього надав особисто Путін. Дональд Трамп доручив Держдепартаменту підготувати додаткові санкції проти Росії. Цього разу через те, що Москва порушила договір про ліквідацію ракет середньої та меншої дальності. Цю угоду було підписано ще між Рейганом і Горбачовим 87-го року. Нові обмеження можуть зачепити російських урядовців, які опікуються питаннями зовнішньої політики. Серед імовірних санкцій – заборона на в'їзд до США або анулювання вже наявної візи та блокування банківських транзакцій. Потужний буревій пронісся німецьким містом Фірзен на півночі країни. Внаслідок стихії травмувався один місцевий житель. Стихія пошкодила чимало житлових будинків. Вітер позривав черепицю з дахів та з корінням повиривав дерева, а град потрощив автівки. Подекуди через завалені дерева тимчасово припинили залізничний рух. Синоптики попереджають, негода в регіоні триватиме і надалі. У Китаї успішно запустили першу для країни комерційну ракету. На її виробництво пішов рік. Така ракета здатна доправити вантаж на орбіту на відстань до 800 кілометрів від Землі. Представники компанії-виробника заявили, щороку планують збирати 30 таких ракет. Загалом вже цьогоріч Китай має намір запустити в космос 40 ракет-носіїв. Мистецтво, до якого не доторкнешся, але відчуєш. Японські художники привезли до Парижа виставку цифрових творів. Які на вигляд експонати та як їх створюють? Зараз побачимо.
Шум водоспаду, тропічні квіти, бурхливі потоки води просто зі стелі. Це цифрове мистецтво. Інсталяції із зображенням і звуком, розміщені у спроєктованому художниками просторі. Його створюють на комп'ютерах за допомогою спеціальних програм. Автори – команда митців із Японії під назвою «Team Lab». Така робота японців вперше представлена в Європі. Ми дізналися про них 2 роки тому. Звичайно, організувати все було складно, але, думаю, нам вдалося передати ці відчуття. Це мистецтво майбутнього, яке не пригнічує людину, а встановлює з нею контакт. Хоча руками помацати тут нічого не вдасться, головне на виставці – зануритися в атмосферу і релаксувати. Ця краса розслабляє, знімає стрес. Мені здається, взаємодія з відвідувачами виставок стає дедалі важливішою. Виставка у французькій столиці працюватиме до вересня. А от у Японії вже влітку відкриють перший у світі музей, присвячений виключно цифровим творам. Там розмістять кілька десятків інсталяцій, пов'язаних між собою. Серед них, зокрема, й ті, які зараз можна побачити у Парижі. Наприклад, сотні лампочок, які вмикаються при наближенні, або ж дивовижні рослини, що розквітають під ногами. Деякі відчувають глядача і рухаються разом із ним. Творці кажуть, прагнуть зробити мистецтво вільним і показати, що в сучасному світі кордони стираються. Найважливіше – виходити за межі. У світі без кордонів щось є. Ми ось подумали, що французи захочуть доторкнутися до Японії. Починали японці ще у 2001-му. Ідея з'явилася у студентів-фізиків. Вони заснували компанію, яка створювала цифрові мистецькі твори. Першу виставку влаштували за 10 років. Сьогодні у колективі близько 500 людей. Виставки організовують по всьому світу. Я знову відчула себе маленькою дівчинкою, наче я у себе в саду милуюся квітами і ловлю метеликів. Це повертає людей у дитинство. Те, що ти тут бачиш і сприймаєш, складно описати словами. Таке мистецтво треба відчути на собі. Щоб виставка працювала, потрібно кілька сотень комп'ютерів і проєкторів. Вони не показують готову анімацію, а створюють зображення в режимі реального часу за складними алгоритмами. Митці кажуть, вартість кожної роботи – від 1 до 2 мільйонів доларів. Анна Філь, новини, телеканал Інтер. 6,5 мільйонів доларів торгували на Женевському аукціоні за унікальний білий діамант. Коштовний камінь овальної форми завбільшки понад 50 каратів. За право придбати ювелірного велетня змагалися кілька покупців. Імені власника традиційно не розголошують. Ще один коштовний лот – жовтий діамант за 20 каратів пішов із молотка за майже 5,5 мільйонів доларів. Це один із найкращих жовтих діамантів, які коли-небудь виставляли на торги. Той, хто його придбав, справжній поціновувач коштовного каміння. Адже він пішов з молотка за майже рекордну вартість – 275 тисяч доларів за один карат. Щодо великого білого діаманта, він надзвичайної якості. Просто бездоганний. Знайти такий камінь – неабияка удача. Більше новин уже у випуску «Опівдні» від Олексія Фадєєва. Ну, а в мене поки що все. Гарного вам дня і до зустрічі.